Перед вами є наді мною на стіні наш логотип Євангельська церква Воскресіння Христове і такий девіз наш, гасло, де три слова «живе». Живе служіння, живої церкви, живому Богу. Отож, церква може живою бути тільки та, яку наповнює живий Бог. Наше служіння може бути живим, якщо його наповнює живий Бог. Тому давайте ми разом просто, і це підбадьорення буде, і освіжимось трошки, переключимося на ще одну хвилю прийняття інформації, скажемо це гасло разом. Живе служіння живої церкви живому Богу. Хай наше служіння буде живим, і хай наше життя наповнює живий Бог. Я пам'ятаю, один раз до Люби Михайлівни підійшла людина знайома з села, каже, ви хороші люди, тільки от віра ваша. Чим наша віра комусь заважає? А заважає через те, що ми живемо не тільки в фізичному світі, є духовний світ. Паралельно з нашим, і він дуже реальний. І я дивуюсь, коли люди, які кажуть, от віра ваша, і готові, не знаю, кого задушити, ідуть до бабки і кажуть, зробіть те і те. А в Бога не вірять. Так не буває. Якщо є біле, то є і чорне. І про це потрібно пам'ятати. Хай Господь благословить нас вірити Богові, довіряти Йому. Конфлікти. Чому вони виникають? Про це можна багато говорити. І потрібно багато говорити, тому що це практична частина нашого життя. Конфлікти. Кому незнайомі конфлікти? Мабуть, немає людини серед нас присутніх, хто в житті своєму не переживав труднощі в спілкуванні з кимось в різних сферах нашого життя. І хтось розумно зауважив, що єдине, про що нам не потрібно непокоїтись, це про проблеми. Вони самі приходять в наше життя. Особливо трудитись для цього навіть не потрібно. Можна нічого не робити, і проблеми прийдуть. І подібно також із проблемами в стосунках, із конфліктами в нашому житті. Суперечки, конфлікти – це повсякденна реальність. І будь-яке зібрання людей – це потенційне середовище для виникнення конфліктів. Люди, які зібрались з різними поглядами на життя, з різними інтересами, з різними якимись почуттями, з різним настроєм, з різними смаками, з різними характерами. І якщо зібрати все це різне в одне, обов'язково щось не зійдеться. Церква – це зібрання людей з усім різним, але є щось спільне. Одне із спільного, і саме головне, що Бог Духом Святим, Він наповнює наші серця одними цінностями, одним поглядом на багато речей. Проте залишається багато того, що ми можемо бачити і вирішувати по-різному. Конфлікти між сусідами, конфлікти між родиною, між батьками і дітьми, між чоловіком і дружиною. І навіть, на жаль, і в церкві, де багато різних людей, можуть виникати якісь конфлікти і непорозуміння. Тому оскільки це зустрічається часто в житті, про це варто говорити, і ми не можемо за один раз щось таке особливо об'єктивне все підкреслити. Але я сьогодні хочу впродовж цих декількох хвилин якісь аспекти підкреслити і акцентувати нашу увагу на деяких важливих думках, і щоб ми дещо проаналізували своє життя на даний момент і свої стосунки і з Богом, і з людьми. Читаючи перші розділи книги «Дії апостолів», ми знаходимо там таку ситуацію. «Дії апостолів», 6 розділ, 1 вірш. «Тими ж днями
як учнів намножилось, почали нарікати на євреїв у Греччині. Це слово таке «віруючі із язичників», «віруючі греки, не євреї», що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тобто відбулася ситуація така, що одна частина людей ображалась, що їх обділили увагою інша частина людей. Практична ситуація, новини, конфлікт. І ми читаємо далі, вони одразу ж помолилися і подумали, як вирішити, і вирішили його. Але конфлікт то був? Був. Це була перша апостольська церква. І як це не прикро визнавати, але конфлікти відбувались також і серед апостолів. Між апостолами виник конфлікт, і Біблія не приховує подібних вчинків людей, але й не говорить, що вони є правильними. Навпаки, Біблія осуджує такі речі, і апостол Петро, звертаючись до своїх читачів, він закликає, і це просто місце дуже яскраве. Третій розділ з 8 по 11 вірш. Дивіться, він каже: «Нарешті, будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, милосердні, дружелюбні». Погодьтесь, одна якість краща другої, друга краща третьої. І все це має бути в нашому житті. Співчутливі, однодумні, братолюбні, милосердні, дружелюбні. Не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і свої уста від лукавої мови. Ухиляйся від зла і роби добро. Шукай миру і прагни до нього. Шукай миру. Цілеспрямовано йди до миру. Там, де є конфлікт, християнин має шукати миру. Незалежно, хто ти і чим ти займаєшся, це слово звертається до всіх в одинаковій мірі. Чудове місце продовжує апостол Павло, Римлянам 12 розділ, 17-18 вірш. «Нікому не відплачуйте злом за зло. Піклуйтеся про добре перед усіма людьми. Якщо можливо, коли це залежить від вас, будьте в мирі зі всіма людьми». І часто я помічаю, що хто трішки Слово Боже знає, або його добре знає, інколи це як виласка. Я не в мирі, тому що написано, будьте в мирі со всіми, якщо можливо, з вашої сторони. Ну, я ніби відкритий до миру, тому я виправдав те, що я не в мирі, стаючи з іншою людиною. Проте, якщо сісти і розкласти все по поличках, і дуже чесно перед Господом сказати, а ти все зробив зі своєї сторони, щоб бути в мирі з тією чи іншою людиною. І виявляється таки не все. Тому що коли людина готова все зробити зі своєї сторони, не забувайте, що ще є Бог, який працює, який діє через нас на інших людей також. Ну, окремі, як виключення, можуть бути випадки, коли я явно зі своєї сторони все роблю для того, щоб бути в мирі. Ну, людина, скажімо, є люди, які дуже схильні до конфліктів, і щоб було тільки так, і не інакше, ну, не хоче бути зі мною в мирі. Ну, це дуже рідкісний випадок. Я зустрівся з таким випадком, коли люди сварились за межу, стовпчик, труба забита на межі. Спор був, по яку сторону буде нитка, по цю чи по цю. Адже ця полоска на чиюсь сторону відійде. Ви розумієте, що хто спорить так, то дуже важко буде все зробити, хоча можна намотати з його сторони чи зі своєї, як йому подобається, чи їй. І я думаю, хоч хиткий мирно він повинен бути.
Як бачимо, Біблія засуджує конфлікти. Вона осуджує конфлікт як між християнами, так і в суспільстві в цілому. Вона засуджує конфлікти між чоловіками і дружинами, між батьками і дітьми, між просто людьми в суспільстві і між братами і сестрами. Бог закликає жити мирно. Оце нам потрібно пам'ятати і тримати перед собою. Бог закликає жити мирно. Він приніс мир на землю. Там, де був конфлікт, через Ісуса Христа Він приніс мир. Але незважаючи на це, конфлікти серед найближчих людей, конфлікти в сім'ях, конфлікти в різних сферах життя не перестають бути рідкістю. Тому у чому ж справа? Чому конфлікти виникають? Звичайно, причин, як ми на початку говорили, є багато. Я хочу деякі моменти звернути нашу увагу, на що нам потрібно, над чим подумати і проаналізувати своє життя. Завжди, як це не дивно, але знайдеться хтось винен в будь-якій ситуації. І винен завжди буде хтось інший, но не ти, не я. Винен той, винен інший. І в цій ситуації, і в іншій. І той помилився, і той неправий. І в тому можу сказати, но нам важче побачити, в чому я став причиною того чи іншого конфлікту. Християни, як правило, в усьому ще добавляють і звинувачують диявола, який спокушає до гріха, який нас штовхає до конфлікту, і ми ніби як полегшення, ну це він, це ж він штовхнув мене, це він таке допустив. Знаєте, що не треба звинувачувати через те, що рішення все рівно приймаємо ми з вами. Тому все вірно, дійсно, в нас є ворог, який зацікавлений, щоб ми не перебували в мирі, перебували в конфлікті. Це правда, проте нам потрібно боротись за мир. І сьогодні я хотів би поговорити про деякі причини конфліктів і зробити певний висновок. Дії апостолів, 15 розділ, з 36 по 39 вірш ми читаємо про один конфлікт між двома мужами віри. Це апостол Павло і Варнава. Обидва відомі люди. І давайте прочитаємо коротку ситуацію. Але декілька днів по тому Павло сказав Варнаві: «Давай повернемося, відвідаємо наших братів у всіх містах, де ми проповідували Слово Господнє. Як вони живуть?» Варнава ж пропонував взяти Іоанна, якого звуть Марком, але Павло вважав, що хто відступив від них у Памфілії і не пішов з ними на діло не брати. Тому відбувся розлад так, що вони розійшлися один з одним. В мене є ссилка на слово «розлад» прямо з єврейської. Що мається на увазі? Розбрат, розлад, велика незгода, розходження поглядів, думок, розбіжність інтересів. Ось це єврейське слово, яке несе такий зміст. Чи грецьке, верніше. І ми бачимо конфлікт на лице і з'ясуємо трішки причини. Перше, на що потрібно звернути увагу, на те, що практично кожен конфлікт або більшість конфліктів, які виникають, вони мають свою передісторію. Або по-російськи предісторію, так, є таке слово. Не став виключенням і конфлікт між Павлом і Варнавою. І ми бачимо в цій історії, що перед історією цього конфлікту було те, що Марк залишив апостолів і не пішов з ними на працю. Раніше така історія була. І апостол Павло, ну, скажімо, зробивши висновок, що він так зробив, вважав, що він не може більше з ними далі йти. І тому у потрібний момент ця давня історія стала причиною для конфлікту. Давня проблема, яка не була обговорена, яка не була вирішена, проблема, яку, як кажуть, поклали в довгий ящик, а тоді цей ящик відкрився. І в результаті чого відбулося певне розходження думок, і друзі пішли в різні сторони. Якщо ми з вами не бажаємо нових конфліктів, якщо ми не бажаємо нових сліз, нових нервів, різного роду неприємних ситуацій, холодних поглядів і так далі, потрібно вирішувати свої питання тоді, коли вони
не переросли у проблеми, а проблеми не перейшли в затяжний конфлікт. Знаєте, коли приходиш до лікаря, а він каже, де ти був 2 роки назад? Або де ти був 5 років назад? Та я думав, пройде, я думав так. А тепер буде вирішення по-іншому. Через те, що твоя хвороба перейшла в хронічну хворобу. І я неодноразово чув, спілкуючись з людьми, каже, пішов до лікаря, каже, вам треба було так прийти до нас 4 роки назад. І тоді б можна було простіше якось це вирішити. А зараз вже це буде отак. Чому? Задавнилось і проблема ускладнилась. Подібно в стосунках. Коли люди не хочуть вирішувати ту чи іншу проблему в стосунках, воно ускладнюється і пізніше дає про себе знати. Євангеліє від Матвія, 5 розділ. З 24-го вірша читаємо заклик до нас про конфлікти. «Залиш там свій дар перед жертовником і піди спочатку примирись із братом своїм, і тоді прийди і принеси свій дар». І далі заклик. «Мирися зі своїм суперником швидше, поки ти ще в дорозі з ним. Поки ось по-гарячому, куй желізо, поки гаряче». Да, почуття, може, зашкалює. Інколи кажуть, треба схолонути. Інколи, може, треба схолонути. Но не задавнювати точно. Мирись, поки ти ще йдеш по дорозі з ним. Далі, 24-й вірш вище, ми спочатку почали читати. Тут говориться про те, що коли ти приходиш поклонитись Господу, принести дар, і знаєш, що ти не в мирі з кимось, залиш. Біжи перше, налагоди стосунки і повертайся, служи Господу. Тому ви бачите, який високий пріоритет мирних стосунків, які нам, до яких потрібно нам прагнути. Це заклик для нас. Не забувайте, кожен конфлікт має свою передісторію. Якщо проблема не була вирішена свого часу, прийде такий час, коли проблема переросте в конфлікт, який вже стає вирішити непросто. Далі ми бачимо, що ще одна причина для конфлікту, яку особисто я вбачаю в цій історії, в стосунках Павла і Варнави, у тому, що вони дивились на одну річ або на одну людину з різних точок зору. Знаєте, як то кожен дивиться з своєї колокольні. Для Павла це була людина ненадійна, яка підвела їх в служінні раніше, які довіряти не можна, він вже далі з нею не хотів співпрацювати. Варнава ж бачив, що йому потрібно дати ще один шанс, і він це бачив зовсім по-іншому. Апостол Павло і Варнава дивились на людину далеко різними поглядами і з різних точок зору. І поступитися своєю позицією не бажав ніхто. Як результат, вибухнув конфлікт, і потім друзі розлучились. Як часто і ми, дивлячись на наше життя, бачимо, як ми можемо бачити одну і ту саму ситуацію з різних точок зору. Коли ми кажемо, подивіться в вікно, що ви бачите. І в нас, може, 10 людей, і 10 скажуть, той хату, той дерево, той дитину, яка побігла, а той ще щось інше. Ну, ми всі дивимося в одне вікно. Ми можемо дивитись на одну ту саму ситуацію, чи проблему, чи людину, і бачити все по-різному. І це потрібно враховувати. Часто ми не хочемо послухати людину до кінця, тому що ми вже знаємо, що ти неправильно думаєш. Ми не хочемо навіть послухати, як ти думаєш, через те, що я вже установку зробив, ти робиш неправильно. Тому уявіть собі буденну справу. Прийшов чоловік додому в брудному одязі і з порогу чує, коли це все закінчиться. Ти не поважаєш моєї праці, потрібно бути акуратнішим. Я стомилася прати твоє лахміття. За день все те саме. Вона не хоче знати про те, що можливо для її чоловіка. Головним був не одяг, а забезпечення сім'ї своєї. Виконана вчасно робота. Може, він переживає за щось інше, може, потрібно запитати. Може, чоловік пізно вернувся, я чи дружина, а чоловік уже готовий сваритись, стоїть на порозі. Може, запитай. Може, поцікався.
Дорогі друзі, багато конфліктів взагалі не відбулося, якби ми навчилися хоча б вислуховувати своїх ближніх до кінця і перестали вважати, що в усьому завжди буваємо правими лише ми. А буває правий і хтось інший. І бувають моменти, коли я теж не правий. Це потрібно визнавати. Я згоден із тим, що Бог закликає нас бути принциповими відносно гріха. Але у стосунках з людьми, послухайте, до чого закликає. Отож, пильнуймо про мир та про те, що на збудування один одного. Пильнуймо про мир. Тому в тій ситуації, в якій ти знаходишся, чи пильнуєш ти про мир? Чи пильнуєш про те, що збудовує вас, а не руйнує? Що збудовує стосунки, а не руйнує? Ну, я ось сказав те, і ми посварились. А те, що ти сказав, було на збудування? Ні. Ну, може, не треба було говорити? Пам'ятаєте проповідь Ісуса Христа на горі, де Він говорив про блаженство, Він сказав, блаженні миротворці, щасливі миротворці, вони назвуться синами Божими. Творити мир – це заклик до нас. Творіть мир в тій ситуації, де ви є. Може, ви якраз на стороні, ну, правота на вашій стороні. Проте створіть мир. Подумайте, помоліться, що зробити, щоб був мир. Давайте зробимо висновок. Я от думав і 5 пунктів накидав. Перше. Якщо виник конфлікт, потрібно поспішити вирішити його. Поспішити. Не вирішуйте так. Я тобі припомню. Добре, сваритись не буду. Но пам'ятати буду. Нічого не вирішилось. Все помножте на декілька, і воно вилізе пізніше. Спішіть вирішити його до кінця. Це теж важливо. До кінця. Щоб не було тих задирок, за які диявол вам ще згадає пізніше. Вирішуйте. Чим швидше. І до кінця. Друге. Намагайтеся побачити ситуацію очима вашого опонента. Вникнути, чому він чи вона думає так або робить так. Вникніть, поговоріть, чому ти так робиш, чому ти так думаєш. Може, хай чоловік до дружини скаже, допоможи мені побачити ситуацію твоїми очима. Як ти це бачиш? Я бачу це отак. А жінка, бачачи, виходячи з своїх цінностей, переживань і всього, бачить це по-іншому. Чоловік не враховує те, як думає жінка не враховує, як думає чоловік. І пішла коса на камінь. Намагайтеся побачити ситуацію очима вашого опонента. Третє. У вирішенні конфлікту керуйтеся виключно Словом Божим, а не почуттями. Слово Боже відкриває безліч порад. Частину ми вже сьогодні прочитали. Безліч порад. Як пише Слово Боже? Задайте питання, як би зробив на моєму місці Ісус Христос? Як радить Слово Боже мені поступити по відношенню до тієї ситуації чи людини? Якщо ми керуємося тільки виключно нашими почуттями, часто буває так, що почуття змінились, а ситуація ускладнилась ще гірше. Вчора я наговорив, вчора я так почувався, сьогодні вже думаю, може і не треба було так. Тому що сповнився почуттями недобрими, а завтра вже в мене змінились і почуття, і, може, думки вже інші. Не поспішайте керуватись тільки почуттями. Задайте собі питання. Нехай Господь підкаже мені, що Він радить в тій чи іншій ситуації. Четверте. Будьте миротворцями. Творіть мир. Ініціюйте любов і прощення. Будьте миротворцями, станьте джерелом миру для тієї ситуації чи для тієї людини, яка, може, не хоче миру з вами мати. Повірте, добро завжди переможе. Господь завжди дасть сили перемогти. Тільки станьте джерелом, щоб Господь діяв через вас. І останнє, коли виникає той чи інший конфлікт, перегляньте свої стосунки з Богом. Це є фундаментальне, з цього, можливо, потрібно розпочати було б.
Якщо у вас, може, системний конфлікт з кимось, може, у вас виникла ситуація, може, у вас повторюється ситуація якась, перегляньте свої стосунки з Богом. Чому? В нас є по горизонталі стосунки з Богом, є по вертикалі з людьми. Якщо у нас все добре з Богом, у нас не може все ламатись по вертикалі, по горизонталі, верніше. Не може. Но якщо в нас проблеми в стосунках з Богом, а ми кажемо, ну що ж це таке? Оце з людьми завжди проблема. Перегляньте свої стосунки з Богом. Вам потрібно мати мир з Богом. І Господь допоможе цим миром поділитися і з людьми також. Євреям 12 розділ 14 вірш, я хочу таку крапку жирну поставити в наших коротких роздумах. Я і на російській, і на українській мові процитую, щоб нам більш зрозуміліше було. Досягайте миру з усіма і святості, без якої ніхто не побачить Господа. Старайтесь іметь мир со всеми і святость, без которой ніхто не увидит Господа. Для того, щоб мати мир і святість, потрібно що зробити? Постаратись. Потрібно постаратись. Само собою не приходить. Тому пам'ятайте, ніхто не може побачити Господа, якщо живе не в святості і не в мирі. А якщо нема миру, то й нема святості. Святість – це відсутність гріха. Дорогі друзі, я б так хотів, щоб ми, як віруючі люди, можливо, хтось серед нас є той, хто ще не є частиною церкви, сім'ї Божої, хто ще не є, не задумався над такими речами. Пам'ятайте, у вас є проблеми із оточуючими людьми через те, що немає миру і близьких нормальних стосунків з Богом. Воно є взаємопов'язане. Мир по вертикалі, мир по горизонталі. Я закликаю кожного з вас, щоб ми керувалися Словом Божим, пізнавали, вникали в Слово Боже і в таких критичних ситуаціях, щоб воно було в нас, в розумі і в серці. Старайтесь іметь мир со всеми і святость, без которой ніхто не увидит Господа. Часто буває так, на жаль, що навіть християни не шукають миру, але всі хочуть побачити Господа. Так не буває. Шукайте миру, шукайте святості, і ми всі з вами побачимо Господа. Хай Господь допоможе нам розуміти ці слова і використовувати їх на практиці. Амінь.